відіскоп. Хуан де Рамос за перші роки його роботи в Україні з нього хто тільки не знущався. Казав, ну хто це приїхав, ну що він взагалі виграв, хоча виграв він дуже багато насправді. Врешті-решт навіть в Англії, де він приїхав, потім все у нього склалося не зовсім добре, але з Тоттенхемом він виграв кубок ліги. Тим паче там він працював в Севільї, де зробив собі ім'я, він працював в зв'язці з одним з найкращих спортивних директорів Європи Мончі. Там у нього була уся підтримка, тут навпаки. Все було не так. І все одно, хоч який трофей виграв, і за багато років для Тоттенхема це був трофей. Це так, про Хуан де Рамоса, який прийшов. Ну, тому що про нього тільки потім не казали. Я вважаю, що він зробив дуже багато. Коли він приходив, я не вважав, що в нього там є шанси. Що взагалі будуть... По-перше, це не дуже хороше середовище. Внутрішнє. І всі знають, що там є така людина, як Стеценко. Ну, якщо Мончі – це один з найкращих спортивних директорів, то Стеценко буде лідером якогось альтернативного рейтингу. Навіть потрібно подумати, якого, як правильно це назвати. Антименеджер, антигендиректор чи як там. І Рамос в цьому всьому вижив. Це була перша дивина. Побудував гру. По-друге, він... один з небагатьох, хто готовий був у нас в чемпіонаті, так очевидно, ризикувати під час гри, змінюючи моделі. Не завжди це грало, інколи навпаки він на цьому горів. Але він це робив. У нього є недоліки, достатньо недоліків. А все одно це дуже серйозний досвід для України роботи з таким наставником. Я вважаю, що він зробив багато. Можливо, він не зміг зробити цей крок ось до перемоги, взяти це чемпіонство, він зобов'язаний був його брати. Не зміг. Добре, якщо ви розходитеся з Рамосом, потрібно визнати, що він дуже-дуже багато зробив. Вітіскоп. Спортивне відео.